Не допустили дерибан землі депутати Ужгородської міської ради. Одне з важливих питань першого пленарного засідання чергової 30-ї сесії стосувалося 8 гектарів на вулиці Насипній, що на околиці обласного центру. Дуже резонансне питання, яке сколихнуло Ужгород в кінці минулої каденції. Це була спроба роздерибанити 8 гектарів землі міської, які знаходяться на вулиці Насипній, на 4 підставних осіб під сільськогосподарського призначення землю. І це питання висіло, і були різні спроби тиску на депутатів, аби його підтримати і надати цим піджакам цю землю. На останній земельній комісії я ініціював зареєструвати цю землю в землі комунальної власності, аби вона не дісталась дерибанщикам. І зараз знову на депутатів здійснюється тиск, аби це питання не підтримувати. 25 з 31 – за. Рішення прийнято на користь комунальної власності громади. Підняли питання освітлення вивісок, вітрин. Озвучили нарікання правоохоронцям щодо контролю вулиць міста. Є такі випадки, як ви кажете, в нічний час горе дійсно вивіски. Наші працівники або патрульні підходять, роблять зауваження, роз'яснюють іще раз, що треба виключити вивіски. Якщо такий заклад закритий, є загальна група, куди входити. Заклад пишеться адреса, зранку йде туди муніципальна варта, ще раз пояснює, що в нічний час треба включити. Як ви кажете, не ту кошмарити нікого, ми не переслідуємо і показники ми не женемо, бо відповідальності як такової нема. До депутатського корпусу звернувся депутат міськради від фракції «Рідне Закарпаття» Віталій Смірнов про нераціональний і нечесний розподіл електроенергії у місті. Далі пряма мова. Сталася така ситуація, що у зв'язку з градацією об'єктів критичної інфраструктури, навіть якщо ви десь в гостях в компанії будете сидіти, у більшості людей опитаних, як правило, електроенергія є цілодобово. В інших треба складають там від 5-8. 12-16 годин на добу. Я хотів би звернутися до наших енергетиків і сказати, що формула 16 плюс 0 дорівнює 8 не є запорукою вирішення питання зими. І зараз ми тут голосуємо, там ділимо якийсь перерозподіл коштів бюджету, але, шановні, якщо ми будемо так далі продовжувати, на січні місяці вже не буде навіщо збиратися в цій раді, тому що бізнес не виживе з таким підходом, люди не зможуть працювати, і це призведе до глобальної гуманітарної економічної катастрофи навіть на місцевому рівні. Депутатський корпус одноголосно підтримав звернення Віталія Смірнова до Закарпаття Обленерго, Укренерго та НКРЄ. Створять комісію з вивчення діяльності Обленерго щодо розподілу електроенергії та можливих маніпуляцій з цього приводу. Також обговорили можливість включення вуличного освітлення з 17 до 20 години, коли найбільший трафік як пішоходів, так і автівок. Таке звернення до Закарпатської ОВА теж підтримали депутати. Є рішення обласної військової адміністрації, ну, про економію, значить, електроенергії, ми це розуміємо, і про практично проби щодо виключення і вуличного освітлення, підсвіток, там рекламних всяких підсвіток. Для того, це йде мова не про економію коштів, тому що кошти у нас є, а йде саме про економію електроенергії, тому що не вистачає потужності, ну, як для нашої області, так і для інших областей. Звернення буде так, але ви розумієте, що тут є питання, що важливіше, чи вуличне освітлення, чи для того, щоб десь якесь підприємство могло працювати іменно і критичної інфраструктури, і які забезпечують наповнення бюджету. Тому тут десь, знаєте, от побачимо, що важливіше. Жителі вулиці Генерала Свободи 7 відстояли ділянку перед будинком. Територію віддали у постійне користування ОСББ. За таке рішення проголосувало 30 депутатів. Також розглянули дозвільні, майнові, земельні проекти рішень. Загалом понад півсотні питань порядку денного.